Сьогодні у котре відбулася евакуація однієї ж мешканок Гродянської громади, яка проживала на території біля кордону з Російською Федерацією, в більш безпечне місце на території Гродянської громади. Страшно ж, звісно, було. І падала, ховалася, напопортила своїм дітям нерви. То еду, то не еду. Казав мой сын старший, до обеда едет, после обеда уже не едет. Люди добрые. Я решала долго не ехать, но решилася все-таки, переезжаю. Співробітники поліції закликають кожного, хто на даний час залишився в селах, які перебувають під постійними обстрілами, переселятися в більш безпечні домівки подалі від кордону.